Время новостей Донбасса. У студии Тетяна Писарева та Уляна Шумило з мовою жестів. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. Жителі Нікольського проти видобутку цирконію біля їхнього селища. Чого бояться місцеві і чи насправді рідкісний метал небезпечний? На Донеччину привезли перші бебі-бокси. Коли новоспеченим батькам почнуть видавати пакунки? У прифронтовому Золотому багатодітна родина переселенців отримала квартиру. Де чиновники знайшли гроші на це? Сотні людей вийшли на мітинг під Маріуполем. Жителі Нікольського виступають проти видобутку цирконію в полі біля селища. Минулого тижня без узгодження з громадою ділянку виставили на аукціон на сайті Державної служби геології та надр. Чого бояться місцеві та як реагує влада, з'ясовувала Валентина Чурікова. Вдруге за тиждень жителі Нікольського влаштували протест проти можливого видобутку цирконію поруч з їхнім селищем. Державна служба геології та надр оголосила, аукціон має відбутися 15 лютого. Серед лотів ділянка, що розташована за 1,5 кілометри від будинку пані Людмили. Як саме добуватимуть метал, поки невідомо. Але жінка припускає, що без вибухових робіт не вийде. Його тільки взривати потрібно. Воно все у нас, наші дома будуть рушитися. Нам куди діватися? Окрім цього, місцеві бояться, що будівництво копальні може вплинути на екологію. На мітинг приїхали жителі села Бойового. Упевнені, їх дістане радіація. Ні ставкого не буде, ні води не буде, нічого. Все пропаде, все, коли вони відкриють цю цирконію. Діти є, я хочу ще дітей. Я хочу тут прожити до кінця своїх 30 днів. Не хочу туди уїжджати. Пані Валентина згадує, вперше розробити родовище тут планували ще у 2012-му. Але тоді жителі змогли зупинити видобуток рідкісного металу. Під дощем ми стояли, і під сонцем ми стояли. У нас у 2012 році тільки пробурили скважину, і вже пішов радіаційний фон. І хоча надрами за законом розпоряджається держава, землі належать людям, запевняє голова селищної ради. Земля знаходиться в частній власності у людей. І цю землю орендують в основному на 90% сільхозпроизводители. Тому місцева влада жителів підтримує, депутати проти будівництва рудника. У селищній раді направили листи до голови облдержадміністрації та державної профільної служби. Вимагають зняти азовську ділянку з аукціону. І вже у п'ятницю на черговій сесії районної ради депутати мають ухвалити звернення до Кабміну та президента. У райраді розповіли, планують провести дослідження ґрунту самі. Долучать науковців і визначаться, чи можливо проводити тут роботи. Для будущих поколінь підготувати вже аналіз, наскільки це безпечно, або небезпечно для всієї території і для жителів нашої громади. Тому через місяць ми виходимо вже з якимось промежуточною інформацією. Науковець Михайло Казачко впевнений, безпечний видобуток цирконію біля Нікольського малоймовірний, бо надто близько до селища. Окрім цього, чоловік переймається порушенням цілісності ґрунту. Всі ці почви будуть уничтожені, вивезені кудись, висипані, нарушення водоносних слоїв, зміщення почви. Плюс к этому, якщо там є радіоактивні елементи, їх треба кудись буде утилізувати, як-то їх треба свозити, як-то треба буде їх складувати. У профільній державній службі повідомили, переможець аукціону буде зобов'язаний здійснити розвідку ділянки надр, оцінити вплив на довкілля і провести зустріч із громадою. Розпочати видобуток дозволять, якщо громадські слухання пройдуть успішно. Валентина Чурікова, Сергій Чакригін, телеканал «Донбас». Загиблий на передовій. Поблизу Шумів снайпер поцілив у нашого армійця. Захиснику надали медичну допомогу, але врятувати його так і не вдалося. Всього ж за минулу добу в штабі об'єднаних сил нарахували 8 обстрілів. Біля Південного противник відкривав вогонь з мінометів 120-го калібру. Також неподалік Авдіївки літав безпілотник і скинув 2 гранати. Про всі факти порушення тиші було повідомлено представникам ОБСЄ. Квартири переселенцям. У прифронтовому Золотому, що на Луганщині, багатодітна сім'я отримала квадратні метри. Голова родини – шахтар, працює на місцевій державній копальні і каже, поки є сила в руках, роботу не полишить.
Де чиновники знайшли гроші на житло та які ще подарунки отримали новосели, розповість Максим Кондратенко. Одну з кімнат у квартирі освоюють трійку дітей. Кажуть, такий вибір зробили не випадково, бо з балкона видно їхню школу. О, це наша кімната. І його, і моя. Оселю для родини гірника-переселенця придбала держава. Сім'я перебралася на підконтрольну Україні частину до міста Золоте в 2017-му. На тому боці залишилося власне житло. Продолжаю трудиться, хоть і на пенсії, от недавно на пенсію вийшов, як говориться. Ну, сім'я у мене не маленька, так що потрібно, як говориться, ще поработати. Просто так нічого не достанеться, нічого не упаде з неба. Ну, от, дай Бог, сили в руках, ногах. Аби орендувати таку квартиру в містечку, доведеться віддавати щомісяця близько 3000 гривень. Деяким переселенцям такі витрати не по силах, вважає дружина пана Євгена. Ремонт, я вважаю, що для бюджетного варіанту я зробила нормальний. Ми хочемо нашу кімнату зробити, я думаю, нам достатньо буде. Нам з нашими доходами і зарплатами це нереально. Це треба тільки збирати, нічого не кушати, не їсти. Не одягатися, не обуватися. На додачу до ключів очільник області Сергій Гайдай передав новоселам пральну машинку. Після, аби ознайомитися з умовами роботи голови сімейства, спустився в забій. Ствол державної шахти, на якому тепер працює пан Євген, стоїть у 2 кілометрах від лінії розмежування. Частина лав копальні лишилася на непідконтрольній території, затоплені та практично зупинені. Хоч підприємство неодноразово потрапляло під обстріли противника, з нашого боку вугілля продовжують видобувати. Отличного качества. Ми напряму його відгружаємо без обогащення. Як зазначають гірники державної копальні, поки їм бракує сучасного обладнання. За підрахунками керівництва, на реконструкцію шахти потрібно 300 мільйонів гривень. Максим Кондратенко, Наталя Шарай, телеканал Донбас. На Донеччині видаватимуть бебі-бокси. І це вперше від початку дії програми. Близько 300 коробок уже розподілили між пологовими та управліннями соцзахисту Дружківки, Лимана, Костянтинівки та Слов'янська. З чого складається пакунок малюка і чи зможуть новоспечені батьки обирати замість пелюшок і підгузків компенсацію? Марія Сергієва вже знає відповіді. Поблагодарите за рождення дружини. Альону виписують із пологового будинку. Жінка народила донечку наприкінці січня. Розповідає, поки бебі-бокс не отримала. У нас ще немає пакунка малюка, нам дали справку на компенсацію. Та коробки для новонароджених уже в пологовому відділенні. Їх видаватимуть породіллям незабаром, говорять медпрацівники. Поступили в п'ятницю в родильний дом. 10 пакунок малюка будуть видаватися жінкам, яким родили з 1 февраля. Мами будуть підписуватися відомості з внесенням паспортних даних, що вони отримали цей пакунок. При виписці їм буде видаватися ця коробка повністю, вона непідйомна. Ось такі пакунки малюка ми одержали для забезпечення наших батьків, новонароджених дітей. Цей пакунок містить 35 позицій товарів, які необхідні з перших днів життя дитинки. Це і пелюшки, і боді, і комбінезони, засоби особистої гігієни, ковдра та інші необхідні товари. І ще з десяток коробок зберігаються в Слов'янському управлінні соцзахисту. Тут їх можна забрати протягом 30 діб від дня народження дитини. Якщо з незалежних від одержувача причин такий пакунок відсутній у пологовому будинку, в органах соціального захисту, або людина не змогла своєчасно отримати цей пакунок у зв'язку з самоізоляцією, карантином, то в такому випадку родина може претендувати на виплату грошової вартості одноразової допомоги пакунок малюка. Ця сума складає 5763 гривні. Її можна витратити тільки на речі та засоби особистої гігієни для малюків. А ось обирати гроші чи бебі-бокс батьки зможуть із 1 липня. Нині ж на Донеччину доставили майже 300 пакунків, які доступні в Лимані, Дружківці, Слов'янську та Костянтинівці. Марія Сергієва, Максим Кривошенко, телеканал Донбас.
61 новий випадок ковіду зареєстрували на Луганщині за минулу добу. Найбільше хворих зафіксували в Сєвєродонецьку та Лисичанську. Від ускладнень недуги померло троє людей. На Донеччині додалося 103 інфікованих, серед них шестеро дітей. Також до загальної статистики внесли ще 13 смертей у Маріуполі за січень. Крім того, за останні кілька днів ковід забрав життя ще 11 жителів області. Рівень смертності від ковіду серед пацієнтів із цукровим діабетом сягає 9%. Такі дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Пенсіонерка з Донеччини на власному прикладі довела, що для хворих на діабет коронавірус не вирок. За її життя лікарі боролися кілька тижнів. Нині вона одужала та розповіла свою історію моїм колегам. Спочатку підвищена температура, а згодом ускладнення дихання. І з такими симптомами Ірина звернулася до сімейного лікаря. Приходила в больницю, зробили рентген, говорять, нормально, все нормально. А ну, то я чувствую, що мені хуже. Жінка до останнього намагалася відігнати від себе думку, що підхопила коронавірус, адже через цукровий діабет та хворе серце перебуває в основній групі ризику. Я як-то стерігалася, боялась, звісно. Все время, я же говорю, що маски, руки мили, как-то ми все время спиртом обрабатывали. Невдовзі тривожні симптоми виникли і в чоловіка Ірини. Нас ламало, наскільки ламало, це страшна болезнь, щоб ви знали. Это что-то, кто-то там берет тебе, вырывает, как клещами, вот эти жилы. Подружжя здало ПЛР-тест, 2 тижні перебувало на самоізоляції. Після цього швидкою допомогою обох доправили до лікарні у Костянтинівку. Без кислорода тяжело очень. Мне сразу, когда подключили, сразу я почувствовала, легко стало. Если норма хотя бы для того, чтобы было нормально кислородное насыщение, хотя бы 94-95. Если у нас у меня 87, у нее 85. Подружжя одразу потрапило до реанімації. Обоє потребували термінової кисневої підтримки. Благодаря апарату вовремя ми підсоєдинили її. І вона пролежала на ньому около неділі. Повернутися додому пенсіонери змогли майже за місяць. Ми їх виписали в относительно удовлетворительному стані. Кисневої підтримки потребують 80% ушпиталених пацієнтів із ковід, каже анестезіолог. Життя найтяжчих хворих залежить від апарата штучної вентиляції легень. На початку пандемії такого обладнання у Костянтинівській лікарні не вистачало. Коли було 1-2, ми не справлялись практично. Для больних відчутно, наскільки апарат їм допомагає. Тобто там зовсім другий поток кислорода через апарат йде, це не те, що через концентратор. За останні місяці кількість апаратів ШАВЕЛ у Костянтинівській лікарні значно збільшилася. 5 з них надав фонд Ріната Ахметова. Благодаря фонду Ріната Ахметова у нас були курси по апаратурі, по ліченню больних. Врачам удобно працювати, оскільки там буквально 2 кнопки нажати, все підключаєш больного. Майже за півроку після хвороби Віктор Шевченко пам'ятає імена всіх працівників лікарні, які були поряд із ним та дружиною у ті найтяжчі кілька тижнів. Цим людям треба ставити пам'ятник при житті. Це безподобні люди. Що фонд Рената Ахметова, що сам Ренат Леонідович, що наші лікарі. Від фонду Ріната Ахмедова державні лікарні країни отримали понад 200 апаратів штучної вентиляції легень. Ольга Коваленко, Олексій Куделя для телеканалу «Донбас». Усі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 606 909. Конфлікт у маріупольській школі. Матір однієї з учениць придбала до класу очищувач повітря. Віддала за нього понад 4 тисячі гривень. У закладі попросили прилад забрати. Залишити його можна, але за однієї умови, якщо рециркулятор жінка передасть на баланс установи. Чим закінчилася ця історія та як діяти батькам у схожих випадках, розбирався Максим Чумак.
Півроку тому в цьому класі встановили рециркулятор. Це пристрій, який знезаражує повітря. Пані Ганна придбала його за власні кошти для доньки та її однокласників. Однак днями адміністрація закладу попросила жінку забрати пристрій чи віддати його на баланс школи. Бо пояснили, за кіловати, які накрутив прилад, доводиться платити. Я для своего ребенка, для наших детей, для учителей, которые читают в нашем классе, его установила. Поэтому я не готова делать такие подарки школе. Он потребляет электроэнергию. Это единственная, я так понимаю, причина, почему сняли рециркулятор. Но мы ежемесячно на протяжении 5 лет сдаем фонд школы, фонд класса деньги. Мы покупаем все в класс. Такі ж пристрої є ще в кількох класах. Усі вони на балансі навчального закладу. Наприкінці минулого семестру першого батьки 6 класу за власні кошти встановили ось цей бактерицидний рециркулятор. Відвідуваність у нас майже 100%, тому ми вважаємо, що він дуже нам допомагає. Тому, каже директорка школи, конфлікти з пані Ганною виник через непорозуміння. Коли проходить інвентаризація, то треба ставити інвентарний номер і що це вже майно школи. Батьки не звернулися до мене з цим питанням і з цим, тому що після інвентаризації ми повинні були зняти, тому що на прихід не поставили. Тож що робити батькам, які хочуть власним коштом встановити техніку чи меблі в школі? У департаменті освіти пояснюють, насамперед варто повідомити про рішення адміністрації закладу. Якщо вони передають у тимчасове користування, то між закладом та батьками оформлюється договір безоплатного користування з вказівкою дати, до якого числа ця річ буде знаходитися у школі. А питання з рециркулятором у школі вирішили. Незабаром очищувач повітря повернуть до класу. Максим Чумак, Євген Бачив, телеканал «Донбас». Боротьба зі стихійними звалищами. В Покровську муніципальні інспектори перевіряють територію біля будинків та установ. Якщо бачать купи сміття, можуть оштрафувати. Наскільки і чи охоче прибирають непотріб жителі після зауважень патруля, бачили наші кореспонденти. Цегла, мотлух, пляшки. Жителі Покровська скаржаться на тих, хто залишає після себе сміття на вулицях. Тут весь мусор за гаражами. Так це добре, хоч матрасів немає, бомжі не сплять. Боротися зі стихійними звалищами біля будинків допомагають інспектори муніципальної служби. Вони з'ясовують, хто захаращує територію. Один із викликів надходить із приватного сектора. Там зарослі, злий мусор битовий. Тут мешканці поскаржилися на сусіда, мовляв, не прибирає біля двору. Проте, коли на порозі з'явилися інспектори, чоловік почав розчищати територію. Це був дідушкин дом. Ну, його розграбили, його рознесли, накидали кучу мусора, накидали кучу веток. І самі ж позвонили в муніципальну службу з жалобами. Тобто одні приносять мусор, другі жалуються. А тут купа сміття посеред тротуару. Його лишили будівельники, які ремонтують магазин. Строїтельний мусор був винесений на прилягаючу територію, хоча це є нарушенням правил благоустройства. Власників зобов'язали прибрати непотріб. Ще одне звалище патруль фіксує біля покинутого будинку. Інспекторам доведеться відшукати господаря. Виписуємо предписання, встановлюємо строки на введення надлежащого виду даного участка. Якщо він ігнорує наші обов'язки, тоді составляємо адміністративний протокол, привлекаємо його до адміністративної відповідальності. Мінімальна сума штрафу – 340 гривень, кажуть фахівці. Такі рейди посилять, аби містяни не захаращували територію біля своїх будинків. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». На сьогодні це все. Дякуємо за увагу. До зустрічі в ефірі.